Усюди, куди ступає нога російського солдата, з ним приходить лише смерть і розруха. Так було і в Бучі, яку ми відвідали разом з одним із перших українських воїнів, що зачищали місто від решток російських окупантів. Сьогодні була така, можна сказати, повномасштабна зчистка Буча, щоб взяти населений пункт під контроль, в який участвувало дуже багато підрозділів. В цьому складі були і ми. Ну, в принципі, нам це вдалося. До темна зробити. На даний момент населений пункт Буча контролюється збройними силами України повністю. Буча була окупованою росіянами приблизно місяць. Аби українські військові не могли їх швидко і ефективно звідти вибити, окупанти прикривалися мирною архітектурою і мирними жителями. Це єдина причина, чому Бучу окупантам вдавалося утримувати цілий місяць. Так, до прикладу, ворожа артилерія працювала з подвір'я школи. Один з ворожих штабів був у дитсадку. Де ви йшли, там вулиця це, водопроводна. Аща, ко мне. Вон. Страшно, просто страшно. Все дни мы тут были. Начиная как 27-го, как накрыли. Они со школы начали стрелять. Это улица вокзальная. Не школы стреляли? Стреляли. За школой они стояли. Людей выгнали. Садочек там есть, по Садовой есть садочек. Они в садочке, там штаб сделали на 6-м этаже. Однак, як тільки в українських захисників з'являлася можливість вдарити по ворогові без ризику для цивільних, ворог отримував сповна. Тому, коли росіяни говорять про добровільне відведення їхніх військ від Києва, це неправда. Це зовсім не добровільне відведення, це вимушена втеча. Ще б трохи часу і для російських військ під Києвом все б завершилося повним крахом. Їхали туди на куражі в 7 утра через 15 минут, може, здають задній ход і орали їх там, пройшли всі, всі їх накрило там, всіх накрило. Вони бігали, покидали оружие, бігали, куди нам біжати, кричали, відкуди біжати, відкуди ви прийшли, туди і біжите. На українських військових тут уже зачекалися. Зустрічають з радістю і одночасно зі сльозами на очах. Те, які жахіття довелося пережити мирним людям, страшно навіть уявити. Слава Україні! Хлопці, ви ж нас не покидайте, ми єлі вижили. Ми єлі вижили, ми тут більше місяця були під бомбіжками. Ми вас так чекали, так що, хлопці, не кидайте нас. Від реакції місцевих я, чесно кажучи, сам там трохи прослізився. Тому що це була не підробна така емоція. Люди просто бачать нас, і коли ми говорили «доброго дня», люди починали просто плакати. Ну, і тим самим передаючи ці емоції нам, і ми також трохи не стримали емоцій. У Бучі окупанти вбили велику кількість мирного населення. Окремі вулиці міста всіяні тілами мертвих цивільних. Тільки на цій вулиці, це вулиця Кірова в місті Бучі, ми нарахували близько 20 цивільних, яких розстріляли росіяни. Просто вони зараз так само лежать посеред вулиці, їх весь цей час ніхто не забирав. Скоріше всього, тут є сліди на дорозі від техніки, скоріше всього розстрілювали щось великого калібру. Наслідки неможливо буде описати за два слова або там за пару хвилин. Наслідки колосальні, починаючи від руйнації інфраструктури, від максимально великої до мінімальної, закінчуючи бездумними просто вбивствами цивільних осіб, без зброї, без нічого. Просто цивільних осіб убивають і все. На жаль, дуже багато загиблих, і мені здається, що люди, які це робили, в Бога не вірять, як мінімум. Ті, хто вижив, місяць окупації жили без світла, води і достатньої кількості продуктів. Загиблих родичів і знайомих хоронили прямо на подвір'ях будинків. Багато убитих так і лишилось непохованими на вулицях Бучі. Во дворах, їдь, смотри, внимательно, ти просто смотри, і ти побачиш. Просто людей. Справа, от там, де ви... Ні, це не то ЖК, а там далі, назад, чуть-чуть, це Ірпень, Маштор. А ми зараз знаходимося в
в километре от штаба их, да, вот, видишь, люди расстреливали просто, ехали расстреливали. Тут во дворах людей много расстреляно. В машинах, вот в этой машине тоже расстреляно много людей было, блядь. Здесь на скорой помощи, тут была скорая помощь, здесь тоже там пиздец, там, ну просто там, месяц, вот здесь. С правой стороны, там что-то порядка 40 человек, а не загоди. Да. Вот здесь ихняя техника стояла. У меня даже фотография есть на тот момент, когда она была еще живая, эта техника. Да, вот тут я рекомендую повернуть налево. Потому что там тоже куча трупов там. Давай налево здесь поворачивай. Вбивали без розбору – пенсіонерів, жінок і навіть дітей. Чоловік, який просто їхав на велосипеді по вулиці, жінка вбита неподалік власного дому. Чи становили вони хоч якусь загрозу для російських солдатів? Чи була хоч одна причина їх вбити? Три дні назад, чи чотири дні? Три дні, да, оцих. Вони уїхали, всі зібралися, уїхали. І я пішла... Мені Красний Крест заяву писати, що в мене чоловік пропав з такого-такого числа. Вони заявку прийняли, а потім жінка тут в підвалі сиділа, каже, Таня, каже, йди там у нас в підвалі, там двоє лежать. Може, там твій? Ну, коротше, я приходжу, а я його узнала по кросовкам, по штанам, по лісуні він лежав отак. Коли його друг розвернув, а він весь побитий, стекший, упісяний. Крові прижався, замерз. Ми його відліпили. Ну, його зафіксували на мобілку, місяця зафіксував. І так ми вчора його похоронили тут. А ось підвал в одному з будинків Бучі. В одному приміщенні окупанти влаштували собі казарму. В сусідньому ж розстрілювали мирних мешканців. Їхні тіла і досі тут. Колено, свій колено. Це Смільников. Сначала коліно прострілили, що з коліна. Зв'язали руки, поставили на коліна до стіни, постріл в голову. І все. Людини більше немає. Так, один із епізодів, це да, коли зайшли на їхнє місце перебування, де вони позивались, де вони жили, де вони, де в них був штаб, де вони планували. І я так розумію, там був окремий кабінет для якогось, для фахівця із Федеральної служби безпеки. Була кімната для допитів, а в сусідній кімнаті, відповідно, 5 замордованих цивільних осіб, зв'язаними руками і з простреленими головами в затилок. Ось магазин, де росіяни на своїх пропагандистських відео показували, як нібито роздають гуманітарку. За кілька десятків метрів звідси лежать тіла розстріляних ними цивільних. Практично усі домівки місцевих в Бучі розмародерені. Після себе окупанти лишили повну розруху. Кожний закуток, кожна шухляда – усе вивернуто в пошуках хоч чогось цінного. Бачили багато вирваних дверей, мародьорили, збирали десь гроші, шукали цінні речі, золото. Повністю всі етажі, дев'ятиетажці повиривали двері і шукали цінні речі, щоб додому привезти собі, ощасливити свою сім'ю. Ну, я сумніваюся, що в них довезли додому. Складається враження, що тотальне мародерство та алкоголізм – дві головні справи російського солдата в час, коли він не зайнятий вбивством мирних жителів. Ходили по хатах, в цьому домі всі хати зламали, всі з першого до дев'ятого етажа. Всі хати зламали, і що? Повиносили, що потрощили. Ми ходимо після них і збираємо харчі, щоб якось вижити. Ну, я своїх знайомих питав, так вони там ще в ужасі, що там творилось. І гранати їм в підвали закидували. Да. І виводили, закапують там, кого попало. І своїх знайомих, коротше. Вони тут безпредельничали, як могли. Могли навіть так прийти, як сказати,
як сказати так, щоб культурно, наробити посеред хати. В Бучі окупанти ночували не тільки в підвалах. Спали також у квартирах, на ліжках і простирадлах місцевих, в тому числі і тих, кого напередодні убили. Ну, якщо брати так загальну думку по сьогоднішньому дню, то перше, ми воюємо не з солдатами ворожої країни, ми воюємо просто з цікливими шакалами, які не вірять ні в Бога, ні в чорта, які зі збройними силами тягатись не можуть. Всього того, яке немає вже там. А мирне населення не може собі дозволити стріляти. Непогана тактика – стріляти беззбройно. Російська армія – це стадо вбивців-мародерів. Про це повинні кожного разу згадувати ті, хто ще досі думає, що Росія посилає до України 18-літніх мальчиків, не вміючих стріляти. Росія послала сюди убивць. І ні жодних виправдань, ні тим паче прощень для них більше не буде. Вулиця Інтернаціонал.